У полоні стихії в Іспанії вирують заметілі. На гірських трасах перемети. Понад півсотні автошляхів перекриті. Перебої із авіасполученням. У Мадриді, в міжнародному аеропорту Барахас, снігопад затримав авіарейси щонайменше на годину. Дві з чотирьох злітних смуг закрили. У 34 регіонах червоний передостанній рівень загрози. Із міркувань безпеки правоохоронці закликають водіїв не сідати за кермо без нагальної потреби або користуватися ланцюгами для шин. А жителям віддалених селищ на найближчі дні рекомендують запастися харчами та водою.